Наша знімальна група заступила на чергування в одну з пожежних частин столиці. До пожежної частини надійшов сигнал. На березі озера горить автомобіль. А це, судячи з усього, горе власник автомобіля. Як потім з'ясується, чоловік вирішив порибалити, а поки чекав друзів, закурив. Недопалок примудрився залишити у машині. Результат у вас перед очима. Хлопці швидко беруться до діла. Розкладають рукав зі стволом та під'єднують його до вентилів. Один з пожежників розбиває вікно, щоб через нього гасити салон. Є ризик вибуху бензобаку. Особливо, якщо цілісність його конструкції пошкоджена і всередину потрапило чимало повітря. Суміш парів бензину та повітря надзвичайно небезпечна. Лише водою автомобіль не загасити. Потрібна піна. Двигуни запорожців виготовлені зі специфічного сплаву. Через це ризик вибуху двигуна є дуже високим. Піна вкрила весь автомобіль. Доступ кисню до вогню перекритий. Пожежу ліквідовано. Замість старенького, але якісного інтер'єру запорожця – одна сажа і попіл.